Перший український електроавтобус курсує луцькими вулицями. Щоправда, це поки пробний варіант, який вже отримав схвальні результати столичних фахівців. Луцькі винахідники створили екологічно безпечний, економний та витривалий електродвигун. І завдяки цьому вдихнули нове життя у старенький списаний автобус. Якщо запустити серійне виробництво, таким машинам не буде рівних. Електроавтобуси ідеально підходять для громадського транспорту. На одній зарядці можна подолати до 300 кілометрів. Луцькі винахідники змайстрували перший український електроавтобус. У старенький списаний транспорт вдихнули нове життя – екологічно безпечне та вигідне. Над електродвигуном інженери мудрували понад півроку. Результат перевершив сподівання. На 100 кілометрів пробігу в середньому береться десь 50 кВт електроенергії. Тобто це дуже-дуже хороший показник, взагалі для світовий показник, тому що в світі дуже мало таких двигунів, які потребляють таку кількість електроенергії. В першу чергу це екологічно чистий транспорт, який абсолютно не має ніяких викидів. Різке зростання цін на пальне та запчастини заохотило винахідників. Електродвигун при правильній експлуатації може служити до 30 років. До того ж, не треба міняти мастила. Не так швидко зношуються і решта деталей. А за кермом різниці практично немає, каже водій електроавтобуса. Їхати на ньому те саме, що на простому автомобілі. Легко переключається швидкостя, трогається той чуть-чуть такий ривок, як в тролейбусі, а не такий, як в дізелі. В дізелі плавний ривок. Електроавтобус розганяється до 80 кілометрів за годину. Повної зарядки двигуна вистачає майже на 300 кілометрів. При максимальному тарифі на електрику такий екологічний двигун майже в 5 разів вигідніший за дизельний. Наш двигатель асинхронний трьохфазний з заміщеними обмотками по технології «Славянка». Здесь зараз стоїть батарея ємкістю 70 кВт-часов. Заряджати можна акумуляторну батарею від сіті 380 вольт. Время зарядки сейчас – это 3 часа. Это время можно уменьшить. Це перший пробний варіант електроавтобуса, виготовленого в Україні. Розробку двигуна умільці запатентували. Скільки це коштувало – не розповідають. Такий автобус міг би стати ідеальним громадським транспортом, впевнені перевізники. Тихий, безпечний та відносно дешевий. Машина вже пройшла випробування у столичних фахівців. Результат позитивний. Якщо знайдуть інвестора, луцькі винахідники планують запустити масштабне виробництво на базі українського автобуса, якого поки теж тримають у таємниці. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.